Місцевий житель, депутат сільської ради Скотарського Василь Лакатош, розповідає, колись на місці цих галявин був густий ліс. Зараз же тут максимум кущі, що самозацілилися. Поруч розташований мобільний пункт лісозаготівельників, куди щодня стягують зрубану деревину. Це приватна фірма, називається надає їм Воловецький держлісгосп. Відбиває, відводить, і вони приходять і ріжуть. Ну і потім вже цією деревиною розпоряджається приватна фірма? Чи да, приватна чи... фірма. Не знаю, як вони його возять, як сировину, чи як готовий матеріал. Я думаю, що років 15 то мінімум. Ця фірма тут стабільно. Ми спочатку різали ялину під приводом, що вона хворіє нібито. Хоча вони спочатку могли виборочну рубку робити, але вони суцільно санітарну. І так само бука вони зараз валяють. На день може пройти по 5, по 6 машин. Вони там мають недалеко звідси, може 3 кілометри нижній склад. Вони туди звозять, там грузять кам'йони, великі машини вже, і не знаю, куди вивозять його. На нижньому складі ми побачили кількасот розсортованих зрубаних дерев, десь проморкованих, десь ні. Бук, ялину ділову і ялину дров'яну зберігають на території населеного пункту. Тут її заготовляють, маркують і готують до вивозу. За словами місцевих, масштабів рубки на цьому об'єкті наша знімальна група побачити не встигла. Лісозаготівельники до анонсованої інспекції підготувалися і вивезли деревину завчасно. До того ж, у лісах Скотарського не один підприємець заробляє собі на хліб. Розрубку проводять в даний час три лісокористувачі. То Логойда Дмитро Дмитрович, Стець Василь Васильович і Костюк Володимир Михайлович. Лісосіки підприємці теж не очищують. На фото, що нам надали місцеві жителі, все видно. І навіть селяни не мають права допомогти лісорубам прибрати і взяти те, що другим негоже. Якщо так іде самовільно, чистиш у лісі, ну так як екологію робить, що мені видається, що вони нам мали би платити, а вони штрафують нас. Лисі гори в селі, за словами місцевих, не єдина проблема. Лісовози залишають після себе величезні колії в ґрунті, що не утримують дощової води та загрожують сумами і селями. Центральну дорогу лісова техніка також розбила вщент. Постійно розбивається технікою дорога. Ми зверталися до них, щоб вони чуть зменшили загрузку своїх машин. Вони грузять їх по максимуму, чим самим розбивають нам, ламають мостки, дорогу розбивають. Активісти пригадують, за минулого керівництва села дорогу мінімум два рази на рік хоч підсипали гравієм. Тепер і того не роблять. Зі свого боку працівники лісництва стверджують, податки до місцевого бюджету за рубку лісу сплачують, тож за ці кошти дорогу могли б привести до ладу. За минулий рік, за 2015 рік, Попенки держлісгосп сплатив Скотарській сільській раді 577 тисяч гривень за 2015 рік. У цьому році, за цей місяць, вже сплачено 248 тисяч гривень. На що потратили ці гроші, нам довідатися не вдалося. Очільник терміново пішов у відпустку. Наостанок лісничний Верхньоволовецького лісництва додав, що на всі рубки виписані лісові квитки, а вирізують тут нібито тільки хворі і старі дерева. Цікаво тільки, чи таку ж хвору деревину компанії лісозаготівельники, що тут працюють, експортують за кордон. Тож варто сподіватися, що згідно з новими законами про заборону суцільних рубок, свавілля лісорубів припиниться, а ліс почнуть лікувати, а не рубати.